Гроші онлайн. На мешканку Нововолинська за ніч взяли 5 кредитів, про які вона ані слухом, ані духом. Позики оформили у різних фінансових установах. Тепер до жінки телефонують колектори і вимагають погасити борги. Між тим, вона уже з'ясувала, що у кредиторів зазначено навіть не її прізвище, зате паспортні дані правильні. Волинянка звернулася до правоохоронців, і така історія, як виявляється, не єдина. Привабливі пропозиції отримати кредит всього за кілька хвилин по інтернету зустрічаються в мережі чи не на кожному кроці. І багато хто звертається до таких кредитних установ, щоб отримати позику. Але згодом гірко жаліє, бо ж відсотки набігають космічні. Зазвичай такі фінансові установи зареєстровані як товариства з обмеженою відповідальністю. І відслідкувати їх реальних власників дуже тяжко, бо ж часто вони зареєстровані в офшорах. Незрозуміло також, на якій основі вони функціонують в Україні. Адже для подібної діяльності необхідні ліцензії. І про яку законодіяльність може йти мова, коли такі контори видають позики по інтернету. Між тим, як свідчить практика, ніхто не веде контроль за роботою таких установ. Безкарність і неконтрольованість призвела до сумних результатів. Зараз на людей масово беруть кредити по інтернету треті особи. Про свою історію нам розповідає жителька Нововолинська. Одного дня до неї зателефонував невідомий номер і дівчину попросили віддати борг у сумі 3 тисячі гривень. А якщо ні, їй щодня ростимуть відсотки. Дізналась буквально на днях, тобто 6 вересня, що у мене взяли 5 кредитів. Дізналась я чисто, не чисто случайно, мене повідомили 30 серпня, що на зовсім інше прізвище, але дані мої геть все вірно, був взятий кредит. На що я відповіла, що це не я. І сказали, перепрошую, не турбуйте. 5 вересня мені знову зателефонували і сказали, що все ж таки я брала кредит. Сказали всі мої дані паспортні, мою реєстрацію, тобто де я прописана на даний момент. І заявили, що я брала у них кредит. Я запиталась, коли саме. Вони мені сказали 22 серпня. На те я відповіла, що я не брала. І де вони взяли мої дані, вони сказали, ви ж оформляли. І сказали, що я підписалася. На те, що я відповіла, що на сьогоднішній день в мене електронного ключа немає, і підписатися я не маю змоги. Все одно вона сказала, ви повинні 3 тисячі гривень. І з 22 серпня йдуть, тобто після 3 днів чи 6, не знаю, вже йдуть проценти, ви маєте обов'язково виплатити. Але це ще не все. Згодом волинянка дізналася, що за її паспортом закріплено ще 5 кредитів на різні кредитні установи, які були оформлені за одну ніч. Є така кредитне бюро історій України, бюро кредитних історій України, і можна дізнатися, скільки, чи взято дійсно кредит. На що, звичайно, я подала запит і у Вайбері замовила статус контроль, де показало мені, що в мене він не один цей кредит, а цілих 5. На які суми? Суми, що саме цікаво, не вказано. Не вказано договори. Договори, які оформлялися на ці кредити, фінансові установи чомусь відмовляються віддавати. Наша співрозмовниця одразу звернулася у поліцію. Відзначимо, що ми маємо ще одну історію, але герої не побажали її розповідати на камеру. Точно така ж сама ситуація. Невідомі особи оформили на людину кредит і зняли кошти. Потерпілі ж дізналися про кредит, коли до них зателефонували колектори. А все сталося після того, як потерпіла отримала смс-повідомлення з запитанням, чи не бажає вона отримати кредит. Наполегливі смски приходили не раз, аж поки потерпіла не написала, що відмовляється отримати позику. Вже згодом виявилося, що таким чином підтвердила зворотній зв'язок із шахраями. В цьому випадку йде мова про кредит у 10 тисяч гривень. Якщо ти його не виплачуєш, щодня ростуть відсотки. Відтак виходить, що через деякий час до тіла кредиту щодня будуть нараховувати приблизно 700 гривень. Відтак вам можуть приходити смски з текстом «Одобрено 15 або ж 10 тисяч гривень кредиту» і натисніть тут. Ніколи не переходьте за посиланнями у таких смс, бо можете потрапити в кредитну кабалу. Якщо потерпіла з Нововолинська налаштована боротися і не виплачувати ці позики, то інші потерпілі, які побажали залишитися інкогніто, написали заяву у поліцію та погасили.
закрили кредит, бо ж гроші були перераховані через банківську картку. А судитися з банком – це проблема, адже поки доведуть свою правоту, можуть арештувати майно. Так само застосувати санкції щодо перетину кордонів. Потерпілі навіть вирішили поміняти паспорт, бо ж за старим документом уже тягнеться негативна кредитна історія. Між тим, у поліції нам підтверджують, такі випадки останнім часом трапляються доволі часто. У нас від початку року 5 таких заяв зареєстровано, де люди стали жертвами онлайн-кредитів. Випадки шахрайств справді актуальні, вони почастішали. І не лише з настанням пандемії коронавірусу, коли люди почали більше купувати, продавати в інтернеті, вони завжди були і є. І ми, звичайно, протидіємо цьому явищу, в першу чергу через профілактику, тому що постійно закликаємо людей не надавати персональні анкетні дані невідомим установам. Профілактика – це, звісно, добре, але щоб потрапити у тенета шахраїв, не обов'язково їм особисто надавати персональні дані. В наших випадках потерпілі точно не надсилали зловмисникам смски з номером та серією паспорту. Але ж ці дані у шахраїв є. І чи насправді така вже й проблема сьогодні дістати ідентифікаційні дані, якщо вони знаходяться у численних електронних базах? Ну і, власне, зламати таку базу для середньостатистичного хакера – раз плюнути. Але щоб отримати такі дані, не потрібно навіть сильно напружуватися. Дуже часто до вас може зателефонувати, до прикладу, банк, в якому ви не є клієнтом, і запропонувати вам кредитку. Ваші дані банк може дізнатися у банка-партнера, в якому ви, до прикладу, маєте зарплатну або ж кредитну картку. Це, звісно, якщо розібратися, незаконно, бо є таке поняття, як банківська таємниця. Але кого це хвилює? До того ж, кредитні спілки, які видають гроші по інтернету, мають змогу подавати банкам кредитну історію свого клієнта. І зазвичай сумнівні контори одразу вносять позичальника до чорного списку, щоб банки відмовляли їхньому клієнту у кредитах. Відтак позичальник потрапляє у фінансову залежність до кредитної спілки. Трохи менше як рік тому ми провели слідчий експеримент. Спробували взяти кредит по інтернету. Програма просить паспортні дані та телефон. Ми залишили лише телефон і фейкове ім'я. І, о диво, нам запропонували забрати кредит без жодного документу. Я з телеканалу «Аверс». Я забороняю знімати мене. Це громадське місце. Я перепрошую вас, але справа в тому, що мені пропонують вас взяти кредит. От тепер дзвонять, щоб я забрала гроші. Не здійснюйте, будь ласка, зйомки. Ну, дивіться, я ж по власному питанню хочу з вами поспілкуватися. По власному питанню зйомка на відділенні. Мені сказали, відділення. Що я маю сюди прийти. Мені сказали, що я маю прийти в одне з відділень. Вийдіть, будь ласка, з камерою. Ну чому? Тому що я забороняю мою зйомку. Тобто я хочу поговорити, тому що я не знаю, чи оформили на мене цей кредит, чи на не вас, оформили. Якщо ви не підписували ніяких документів, на вас не могли оформити кредит. Тобто я хочу з'ясувати, як це все діло відбувається, тому що мені телефонують ваші колеги і пропонують забрати гроші, звідти до вас. Якщо ви не заповняли анкети і не підписували документи, вас не відкрито кредит. Припиніть, будь ласка, зйомку. А що мені потрібно для того, щоб заповнити? На що ви так робите? Тому що я це не нормальна хочу, ситуація. Щоб мене знімали. Працюєте там? Ліцензія у вас є? У нас є всі документи і все, що потрібно, є. Якщо до вас приходить смс-повідомлення з пропозиціями кредиту, не переходьте за посиланнями, які знаходяться в смс-ках. Адже за допомогою таких повідомлень за абонентом можуть закріпити такий кредит. Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.